23 серпня громада Умані приєдналась до загальнодержавних святкувань з нагоди відзначення Дня державного прапора України. До урочистого зібрання приєднались уманчани та гості міста, рідні загиблих в АТО уманчан, військовослужбовці Уманського гарнізону, співробітники Уманського відділу поліції та Уманського районного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій, представники громадськості, організацій та підприємств виконавчого комітету Уманської міської ради. Український прапор – це наш історичний дух, наша совість і наша незламність. Це вічно жива пам'ять про героїчне минуле. Це гордість, слава і велич нації. Синьо-жовті кольори державного прапору України відбивають наші національні традиції, визначають нашу територію протягом тисячолітнього історичного періоду. Під рідним знаменом український народ утвердив віковічну мрію багатьох поколінь про державність, соборність та самостійність. Синьо-жовте поєднання супроводжувало національно-визвольну боротьбу українців за власну країну. А сьогодні обособлює миролюбство та працю мільйонів людей великої України від півночі до півдня, від сходу до заходу. Наш прапор має властивість кликати не тільки на урочистості та свята, а й на боротьбу за свободу і честь нації. Особливо це відчувається в зоні проведення операції об'єднаних сил на сході України. Бо саме під цим прапором наші бійці йдуть до бій за справедливість, за мир на нашій землі, за чисте небо, за святу правду. Цьогоріч почесну місію підняття державного прапора України виконали учасник бойових дій на сході України, військовослужбовець Збройних сил, молодший сержант Олександр Талан та лауреат обласної премії для молоді за особливі заслуги у розбудові міжнародної політики Катерина Чупіна. Розпочати підняття державного прапора України на центральний флагшток міста Умань. Традиційно, завершуючи урочистості з нагоди Дня прапора, уманчани на центральній площі розгорнули найбільший у місті прапор України. Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна, діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'я.